Надалі у нас Сміла і Черкаська область живе по червоним графікам. Ми, звичайно, дякуємо енергетикам за те, що у нас присутні інколи і цілодобове світло, інколи і по зеленим графікам. Але, на жаль, ситуація така, ви бачите, морозна погода, енергетики не вистачає, на всю країну. Тому сподіваємося, що ситуація покращиться. Енергетики наші працюють цілодобово у всіх регіонах країни, тому ми їм дякуємо. Комунальний сектор живе у нас без змін. Підприємство водопостачальне працює, надається майже цілодобово, майже всі мікрорайони міста цілодобова вода. Я думаю, що ми вже при настанні відповідних погодних умов завершимо роботи по мікрорайону Гора, де буде цілодобове водопостачання. Думаю, на весну вийдемо на цілодобове водопостачання всього міста. Теплова організація також працює без змін. Тепло надається у всі домівки, всі відповідні організації. Відбуваються інколи пориви, але підприємства реагують на ці пориви, усувають швиденько ці пориви по медичним нашим закладам. Медичні заклади також працюють без змін. На сьогоднішній день у нас в нашій міській лікарні на стаціонарному лікуванні перебуває 7 ковідних хворих. Незначна кількість ковідних хворих, але все ж таки вони є. Ми озвучували про генератор, який на поліклінічне відділення. Генератор вже працює в поліклінічному відділенні, повністю запущений, обслужений, скажімо так. Повністю у нас поліклінічне відділення забезпечено альтернативною електроенергією, тому вже не виникає питань у нас з освітленням поліклінічного відділення, з роботою ліфтів. Тому я дякую і нашій міській лікарні, керівництву, яке оперативно відреагувало на це. Ну і, звичайно, дякую нашим меценатам, які презентували нам цей генератор. Це депутати Верховної Ради Завітневич Олександр і Сергій Нагорняк. Тому сьогодні у нас це забезпечено. Ми працюємо над забезпеченням альтернативними джерелами і об'єктів теплопостачання. Я думаю, що найближчим часом ми на більшість котельень міста закупимо об'єкти енергопостачання для альтернативи. По комунальному сектору у нас все працює без змін і без збоїв, слава Богу. Тому я дякую всім комунальникам за відповідальну роботу. Хочу, крім того, сказати, що ми активно працюємо з громадськими організаціями, зокрема і ЮНІСЕФ. Всі бачили, що ми на цьому тижні, у нас відкрилися два об'єкти. Це хаб в 11-й школі завдяки ЮНІСЕФ, тісній співпраці з обласною військовою адміністрацією, з районною військовою адміністрацією, де для внутрішньопереміщених осіб нам подаровані 25 ноутбуків для діток, які можуть в цьому хабі знайомитися і спілкуватися і з вчителями, і між собою. Крім того, відкриті дві точки спільно, називаємо так, для розвитку дітей з батьками, для спільних занять дітей з батьками. Це мікрорайон Шевченка, будинок залізничників, і в центральній частині міста, це перший поверх готелю, знаходиться також точка спільно. Тому я дякую і цим громадським організаціям, дякую Центру соціальних служб, дякую відділу культури за активну таку роботу, за активну позицію. Надалі ми працюємо, приймаємо участь в грантах, приймаємо участь в інших організаціях, де ми, я думаю, будемо спільно розвивати наше місто і все максимально робити, як для внутрішньопереміщених осіб, які сьогодні є гостями нашого міста, і сьогодні більше 7 тисяч у нас в місті внутрішньопереміщених осіб, так і для мешканців, постійних мешканців нашого міста. Чи плануєте навесні цього року привести до ладу тротуари на вулиці Тараса Шевченка? На вулиці Тараса Шевченка, взагалі, ми на цьому тижні активно у нас працюють розпорядники коштів, в тому числі і управління житлово-комунального господарства. Поставлено завдання, ми на цій сесії міської ради разом з депутатами будемо приймати рішення по розподілу коштів, які, скажімо так, вільний залишок у нас залишився з минулого року. Активно ми, ну, моя пропозиція і пропозиція моєї команди максимально спрямувати кошти на житлово-комунальний сектор. Це забезпечення теплопостачання. Ми плануємо реконструкцію 25-ї котельні, тому що вона в незадовільному стані. І, звичайно, дороги і тротуари нашого міста. На сьогоднішній день пропозиції опрацьовуються управлінням ЖКХ, які дороги і тротуари ми будемо робити. Звичайно, по вулиці Тараса Шевченка в незадовільному стані тротуари, так як і по Богдана Хмельницького, і по іншим вулицям міста будемо планувати. Я
Планувати ми можемо багато, але в зв'язку з фінансуванням, як буде в нас відбуватися фінансування, тому давайте доживемо до весни, приймемо рішення по фінансуванню, будемо відповідно робити кошторисну документацію і потім максимально в літній період займемося ремонтом, реконструкцією тротуарів і доріг нашого міста. Ще одне питання запитує смілянин. Якщо підприємство отримало в оренду від міської влади ділянку під парковку, ну тут наводять для прикладу підприємство на території машинобудівного заводу, і вони займають алею, між деревами паркуються, чи немає бажання міської влади, щоб компенсувало підприємство якості зелені насадження вирізані там або зіпсовані, як от в Кам'янки, наприклад, компенсували алеєю Сакур. Я розумію, про що запитання. Ми з цим підприємством вже спілкувалися з цього приводу. Вони зробили там дійсно паркомісця для деяких автомобілів, але всі автомобілі на сьогоднішній день біля цього підприємства не поміщаються в цю парковку. Вже з керівництвом підприємства пропрацьовано. Навесні ми повернемося до цього питання. Підприємство готове компенсувати зелені насадження. Підприємство готове розширити свої паркувальні місця для того, щоб всі працівники могли паркуватися на даній парковці і не здійснювали аварійні ситуації. Тому я думаю, весною, літом ми повернемося до цього питання. Це питання пропрацьоване, ще раз скажу. І з керівництвом даного підприємства ми повернемося взагалі до, скажімо так, до війни. Були дуже великі перспективні плани і цього підприємства, були дуже великі перспективні плани машинобудівного заводу і тих підприємств, які знаходяться там. Ми планували з ними наш проєкт реконструкції Н01, який включав реконструкцію дороги і тротуарів. І крім того, ми з цими підприємствами планували реконструкцію цих зелених насаджень і зеленої зони, яка проходить вздовж цих підприємств, з установкою там відповідних лавочок, з установкою відповідного освітлення. Але, на жаль, війна внесла свої корективи. Тому будемо дивитися по безпековій ситуації, звичайно, по економічному стану і підприємств. Але такі перспективні плани і навіть візуалізація цього, скажімо так, цієї пішохідної зони у нас була. І ми планували дану роботу, щоб створити там дійсно перспективні, гарні умови для пішоходів. Чому ви не проводите особисті зустрічі з громадянами? Особисті зустрічі з громадянами, якщо це потрібно, якщо це необхідно, ви можете написати звернення в 7-й кабінет. При наявності і при можливості часу обов'язково проведемо зустрічі з громадянами, якщо це буде необхідно. На сьогоднішній день ми анонсуємо і прямий ефір. Коли є запитання, коли немає, ви можете в прямому ефірі поставити запитання. Якщо є відповідно якась проблематика, можете особисто звернутися з заявою. Мене особистого часу на всіх, звичайно, не вистачає. Проводити особистий прийом громадян – це витратити день-два і три, тому що люди різні бувають, зупинити людину на 10 або на 15 хвилинах розмови, на жаль, неможливо. Ми можемо, в залежності від запитання, можуть зайнятися відповідні або мої заступники даним питанням, або відповідні працівники. А якщо буде гостра необхідність, повірте мені, на сьогоднішній день я багато зустрічаюся з військовими, тому що в них потребують найбільше сьогодні потреби військовослужбовців, багато зустрічаємося з інших питань, але сьогодні пріоритет для мене особисто і для моєї команди – це Збройні Сили України, підтримка Збройних Сил України. Тому, на жаль, не можу приділити кожному мешканцю нашого міста того часу, який би, можливо, хотів би мешканець нашого міста. За яким телефоном повідомляти про військовозобов'язаних осіб, не про тимчасово переміщених, що проживають не за місцем прописки і ухиляються від мобілізації? Це телефон військкомату, районного центру комплектування. Ці обов'язки покладені на них. Я не знаю, там, чи є гаряча лінія, чи немає, але обов'язково є телефони військкоматів і на сайтах. Якщо потрібно, ми оприлюднимо дані телефони в моєму телеграм-каналі або в інших там засобах масової інформації. Тому, будь ласка, запишу це питання, давайте оприлюднимо дані телефони. Якщо дійсно людина ухиляється, це обов'язки військкомату, тому прийдуть відповідні працівники, проведуть відповідну роботу з даною людиною, з даним ухилянтом. Хотів би ще трішки, можливо, озвучити про проєкт, який створений не тільки в нашому місті, а на всій території нашої країни. Це про створення штурмових бригад, скажімо так, які будуть при Нацполіції, при прикордонній службі, при Нацгвардії. У Нацстапі працюють відповідні працівники, які приймають заявки від людей, хто
бажає вступити на контрактну службу в штурмові бригади Нацполіції, Національної гвардії, прикордонної служби. Дані люди будуть відповідно прийняті на контракт, відповідно буде проведена з ними робота, відповідно буде проведене навчання, відповідно буде проведене екіпірування і все інше. Дані люди вже не будуть призиватися до Збройних сил України. Це проєкт нашого Верховного Головнокомандуюча, Головнокомандуюча Збройних сил України. Тому в кого є бажання, у нас представники сидять в нашому центрі надання адміністративних послуг, тому звертайтесь, будь ласка, і вступайте в лави штурмових бригад, які будуть звільняти окуповані території нашої країни. Якщо немає більше запитань, традиційно дякую Збройним силам України, дякую всім смілянам за стійкість духу, за спокій наш, який ми тут бережемо, за злагоджену роботу, за волонтерську роботу і за іншу роботу. Допомагаємо Збройним силам України, все заради перемоги, все буде Україна, слава Україні!